За 21. Туалецький за. Юстер за. За 23. Юстер. Хто не зареєструвався? А що, не працюємо початок? Я не підністив включив. Зараз пропоную обрати лічильну комісію в складі Олега Грицюка і Романа Шагала. Ставлю на голосування, якщо немає заперечень, дану пропозицію. Прошу визначатися. Ставлю на голосування.
на трибуну. Бородиський, зараз Валіда. Все. Ось фракція. Будь ласка, відповідайте. Доброго дня, шановні депутати, пане міський голову. На ваш розгляд приноситься проект рішення про зміни до статуту комунального підприємства «Туристичний інформаційний центр». З чим це пов'язано? Туристичний інформаційний центр, туристичний інформаційний центр приймає участь у грантовій програмі по транскордонній співпраці з містами Жовква, Люблін, Львів та Львівська обласна рада. Загальна сума, яка становить 2,5 мільйони євро на розвиток туризму в нашому регіоні. На Дрогобич припадає 60 тисяч євро на розвиток туризму, це знакування по нашому місті. Проблема полягає в тому, що участь в цьому гранті можуть брати лише неприбуткові організації, чи це громадські, чи комунальні. Тобто потрібно змінити статут для того, щоб прийняти участь в цьому гранту і мати можливість виграти його. На даному етапі ми пройшли перший етап остаточно, другий етап на завершальному якому фініші, але збираються зараз документи для того, щоб вирішити, чи Дрогобич зможе брати в ньому участь. Якщо наше місто не бере участь, то відповідно ці всі міста, які я пораховую, також автоматично вилітають з цієї грантової системи. Якщо так, то... За основу і в цілому. Все, ставте на голосування даного проєкту рішення. Хто за? За основу і в цілому, якщо не має запитання. Нема. За основу і в цілому. Хочу коротко сказати, що у вас говорить, що ми знімаємо тустані і натомість даємо кошти суто на співфінансування. Перелік об'єктів щодо співфінансування у вас є, але сюди включено, що вас може збити трошечки з толку, включено. Неправильно ви вказали, не пам'ятаю по якому депутатові, будинок Грушевського 34, чомусь мені департамент дав, що це є ОСББ. Потім вони виявили, що це не ОСББ. Говорю ще раз, як депутати, голова комісії. Цей будинок є баланс ЖЕК. Ну чуєте, ну вона мені сама дала, що це є ОСББ. Ми да, дали, як на код тільки міняємо. В даному випадку ми міняємо код. ОСББ переносимо на ЖЕК. А які там дороги? Це... Що? Які дороги там? Дороги. Дороги княгині Ольги, дорога провулок Ясний. Дорога зараз Коновальця Юрія Дрогобича і Бориславська горішня брама. Саме, а там виправлені вулиці неправильно були вказані, якщо там є. Так, у вашому цьому ми виправили вулиці. І ще що я власне сюди внесла, це є 100 тисяч, які ми колись, це було десь може місяці три тому назад, ми дали театру. Може навіть більше. Ми дали театру кошти на проведення, там була вистава, цілий захід, вистава до воїнам УПА. Ну, факт той, що вони не можуть використати ті кошти в зв'язку з тим, що вони є установою обласного бюджету. Ми знімаємо ці гроші з заходу культури, а надаємо їх як субвенції області. Це плюс-мінус. Я просто говорю, що тут може, щоб вас не заплутували це, крім доріг, тут внесено тільки зміни. Ну, і деякі, та Шагала, це само собою він йде по об'єкту, а деякі ще депутатські кошти, які ви написали, це Бронницький, це Милян, це Шевкенич, я вже включила це рішення. От коротко все, що ми вам запропонували там. Є зауваження, застереження, не дайте ЖКГ і бюджету, ми слухали з Лугана щодо стану справ по одному мільйону і так далі. І всю цю епопею повторно вислухали, чому і за яких причин воно не освоювалося. Зараз ви забираєте ті кошти, і ми зійшлися на комісії вчора на тому, що
має бути якась концепція розроблена, як буде рухатися далі, бо якщо, грубо кажучи, зараз ми його забираємо, ми його кидаємо просто під танк, тому що заборгованість його не складає тільки 1 мільйон, там є заборгованість порядку 2 мільйонів. Разом з тим, в тій ситуації, він все ж таки йому вдалося погасити заборгованість по заробітній платі майже за півроку і не наробити нової заборгованості. Але разом з тим і неодноразово він оголошував про це, що навіть якщо ті кошти не можна напряму кинути на погашення заборгованості, ці кошти можна було кинути на покращення, бо, скажімо так, самого підприємства і за рахунок тих покращень вилучити кошти на погашення заборгованості. Я чую просто нині репліку про те, що ми домовилися, наскільки знаю, ні про що ми домовилися, станом на вчорашній день. Домовилися. Я можу сказати тільки один обичай, так це справа. За чого я, власне, хочу наголосити на чому. Справа в тому, що в такому ракурсі, як ми дали ці кошти, ми все